Чого ражні ви ще не вирішили зав'язати з альпінізмом? Ну чо, хуйня. Якою мовою ви спілкуєтеся? Сані вибирай, витягуйте санки. Саня заговорив на санскрипті. Оляна, як ваше враження? Ви задоволені? Так. Вам подобається альпінізм? Так. Ви будете продовжувати ним займатися? Ви бачите себе в альпінізмі? Так. Оляна, ким? Ким? Їсти буду варити. Поваром альпінізму. Так і в мене ці штани мамут. От що людина робить, коли вона забуває бахіли. Це перший буркін де вперед зіпає. Тобі треба сказати, що зараз йшла друга двійка, що ми з вами стояли тут і всім говорили дорогу. Сліпий показував дорогу. Ти не чула? Ні. Ви звіздуй мене. Але це робимо. Каранець сказав, ви з ваню лишаєтесь. Шнурок той якийсь, блядь, подозрити. 29! Свинцевою пльотку чи що. Ой, блін. Ми ще навіть не на вершині, ївіться. Так спутів так все це часом? Ні, то вітер був. Я після ти ходив. Так. Так, а до речі, ви чули, як ми вчора говорили, чи не чули? Що? Так. Ми вчора вечір говорили, чи ні? Не заважали спати? Та нам похуй, спали якісь. Я не поняв. Валентин, тобі що, побити об'єктив, чи що? Це цензура. Давай, витягуй Саню, він ще пару слів має сказати. Саня такий збідований, іде. Знаєш, кажуть, завтра нікого точно не йде. Лише з цим шнурком. Мега круто. Ну, Сань. Сань, пару слів. Мати зараз. Сюди дивись. А що, на санках під гору їхати, блядь? Чекай, Діма, вади, блядь. Запасні. Витягни мені воду, Саньок. Звідки, де? Десь там є, хуй я знайду. Дні мати, дівчат. Та ти вже доросла жінка. Ти вже нам як сестра. Ти як сестра. Брати і сестри, що ви робите? Ми ж брати і сестри. Чик.